Селище Комсомольське, що у Зміївському районі, відзначило свій 59-й день народження. Ярмарок народних майстрів, караоке, свято Морозива і багато-багато усмішок на вулицях. Весело святкувати тут почали ще зранку. В середині сентября 59 років назад була відкрита перша вулиця в поселку Комсомольського, це була вулиця Дружби. Сегодня у нас праздник, мы всегда приглашаем очень много гостей. У нас сегодня ярмарка, очень красивая, выставлены народное творчество, детское творчество, невероятно красивые, невероятно талантливые работы. Будет сегодня у нас концерт. Пригласили благодаря Евгению Владимировичу Мураеву звезду. Сегодня у нас будет выступать звездная группа «Інь-Янь» и наша любимая группа «Харьковское місто». У день жители Комсомольского придивлялися до краму на ярмарку, купували витвори народних майстрів і не скупилися на гарні слова, розповідаючи про своє рідне селище. Я поздравляю всіх наших жителів поселка з таким прекрасним днем, з прекрасним праздником. Ми дуже любимо наш поселок за те, що він уютний, чистий, дружний, молодий і красивий. День народження Комсомольського став особливим днем і для його маленьких красунь. Вони показали на сцені місцевого палацу культури справжню казку. Усміхнені, талановиті маленькі принцеси не змагалися, яка з них найкраща, а довели – у Комсомольському усі дівчатка і жінки красиві. Усіх учасниць конкурсу «Міні-міс Комсомольський» місцева влада нагородила красивими призами і діадемами, як у справжніх принцес. Коли на землю почали спадати сутінки, мешканці Комсомольського зібралися на святковий концерт. Відкрили його місцеві артисти. Комсомольський палац культури славиться своїми талантами на всю Україну – співаками, танцюристами та музикантами. Організувати святковий концерт в селищній громаді допоміг народний депутат України Євгеній Мураєв. Він постійно дбає про Комсомольське, говорять мешканці селища. По екологічні програми, скільки помог він нам. Зробив у нас одну вулицю Пушкінська, яка була у нас в аварійному стані. Помагає вирішувати проблеми з нашим градообразуючим підприємством, з міською ТС. До речі, серед людей, які прийшли на концерт, були і перші жителі Комсомольського. На їх очах і завдяки їх праці селище будувалося і розвивалося. От в чому я завжди благодарю Бога. Мені повезло попасти в поселок Комсомольський, що тут сильні, роботящі люди були. Вони все віддавали тому, щоб побудувати такий прекрасний поселок. 60-го року тут пускав перший енергоблок. Это был азарт, который мы не считались ни с чем. Мы работали, не зная ни праздников, ни выходных, ничего. Нам дал был клич – работать, работать, работать. И мы работаем по сегодняшний день. Усіх, хто вклав і продовжує вкладувати душу у розвиток і процвітання Комсомольського, відзначили на головній сцені селища під час святкового концерту. Адже найголовніше багатство селища – це його працьовиті жителі. Дорогие друзья, это именно те люди, которые пять последних лет делали все, чтобы поселок был в тепле, со светом, благоустроенный, красивый, чтобы в нем были детские площадки, проходили мероприятия и
просто чтобы он жил, развивался. Здесь и за последние годы, и за 2015 год, за его 9 месяцев, да, много сделано. И отремонтированы дороги, и фасады домов. Очень много сделано для учреждений образования, для дошкольных учреждений. Поселковый совет старается. Поселковый совет пытается сделать все, чтобы сделать жизнь комфортнее для людей. Здесь у нас самые низкие тарифы, и я надеюсь, тарифы на тепло для населения, я надеюсь, что они такими и останутся. Одна большая проблема есть, конечно же. Хоть не хочется и праздник о ней вспоминать, но тем не менее она есть. Это, к сожалению, приостановленная работа Змеевской ТЭС. И вот сегодня, общаясь со многими людьми, жителями поселка, самое главное, то, о чем они говорят, что все хорошо, подарите нам уголь. Після виступів місцевих колективів і талановитих дітей публіку об'єднав у Море вогників виступ зіркових гостей – гурту «Інь-Янь». Подарунок селищу на свято від народного депутата України Євгенія Мураєва. Хоч не одна велика проблема є. Після виступів місцевих колективів і талановитих дітей публіку об'єднав у Море вогників виступ зіркових гостей гурту «Подарунок селищу на свято». Конечно же. Хоть не... После выступки. Здесь живут очень трудолюбивые, очень молодые, красивые люди. И они обеспечивают всю Харьковскую область и большую часть Украины электроэнергией каждодневным трудом. Они делают все, чтобы Украина была лучше. Но мы этот праздник отмечаем уже 5-й год подряд. И сегодня 59-я годовщина со дня образования этого поселка. Что хочется ему пожелать? Ему, конечно, хочется пожелать мира, добра, благополучия, самое главное – работы. Вражаючий салют розмалював небо над селищем Комсомольське у його 59-й день народження. Люди із захватом спостерігали за захоплюючим шоу у небі і сподівалися, що це небо завжди буде святковим і мирним. З днем народження, енергетична столиця Слобожанщини!